Друзі, всім привіт! Дивіться, куди я сьогодні потрапила. Навіть я не брала сьогодні камеру, на телефон знімаю. Я зараз в дуже класному магазині в місті Черкаси. Я шукаю олію оливкову. От, ну, ви бачили мої попередні відео, і я там купила отаку олію, замовляла в Instagram, і вона мені дуже сподобалась. І думаю, зайду, у нас же ж є такий магазинчик тут в Черкасах. Може, у вас теж є така олія? Дивлюсь, є. От, ціна класна, якість перевірена. Є навіть інстаграм-магазин. І от зараз тут ми якраз розмовляємо про рафіновану для смаження, яку я беру. А мені порекомендували брати для смаження олію гірчичну, да? Де ось вона, холодного віджиму, тобто не рафінована, але температура димління 250 градусів, тож на ній можна смажити, і вона при цьому ще й користь несе. Рафінована, ну, користі не несе, але і, ну, як, не горить, типу, для того я і купувала нерафіновану оливкову олію. Але якщо є варіант смажити на якісній, нефільтрованій, да? Нерафінованій олії. Українського виробництва, нашої рідної. Так, вообще супер. Це гірчична олія. 235 гривень стоїть, тут коштує що там, літр, да? Півлітр. Масло хі, витаплюємо його 12 годин. Самостійно робити, так? Да? Так, самостійно. Всі масла власного виробництва, окрім оливкової. Да. Це класно. От. Кокосова олія. Для смаження також кокосова олія. Для смаження оце підходить, теж користуюся, а це не рафінована буде, вона смачна. А це з натуральним трюфелем, прямо від кусочки трюфеля. Це давно мріяв таку олійку зробити. Трюфель вирощують в Закарпатті. Угу. Прислали нам з Закарпаття, і ми це зробили. Дуже цікавий смак. Да? Да, дуже цікавий. Була ще у нас кунжутна, була у нас оливкова з трюфелем. Дивіться. І була масло кхі з трюфелем. Дуже гарний смак. Там буде чим здивувати. Ух ти, на 49 гривень 250 грам? Так, да. А якщо купувати три, то одна в подарок, виходить кілограм 147 гривень. Нічого собі, а я наморозила. Без добавок, без хімії, органічна. Да. В мошнах вирощується. Круто. Так, ось такий у нас магазинчик в центрі міста. Там Робін, там Дом торговлі, хто в Черкасах. А, от це у нас цей наш драматичний театр. Прямо за ним. Інстаграм-магазинчик залишу в описі під відео. Так що замовляйте, тут дійсно дуже класні, якісна продукція. Я тут вже не раз купувала, ви бачили в моїх вловах раніше. Олію різну купувала я. Тож, можу сміло радити. А я взагалі за оливками. Да. Оце ж я їх бачила там теж в інстаграмчику. Mm-hmm. І пригадала про ваш магазин, що я їх тут брала. Тільки я не пам'ятаю, які я брала. Ось, без нічого, да? Оці просто. Так, це без нічого. Так, це без нічого, а ці у нас з травами різними. Морігами, да, там, смотри. Отак от. Не збиралася сьогодні знімати я влог. Але зайшла в цей чудовий магазин. Бо я знаю, що ви будете запитувати у мене посилання на той інстаграм-магазин, де я купувала олію ту. А мені не дуже сподобалось, ну, цей весь процес нашого спілкування, скажімо так. Тому я не хочу рекламувати те, що мені, ну, не зайшло. Продукція класна. І от, бачите, зайшла, побачила тут таку саму продукцію, і я краще вам дам посилання на наш, ну, черкаський, у них є тим паче інстаграм, тобто вони відправляють по всій Україні, і дуже гарні люди, і я залюбки краще їх прорекламую, ніж, ну, незнайомих мені людей, і де не зовсім мені все сподобалось, скажімо так, переплутали там, ну, ви знаєте. Ясно, що переплутати, ну, це так, людський фактор, знаєте, може будь-хто, тут нічого такого, але
якщо вже є більш близькі люди, скажімо так, да, то краще я на них вас перенаправлю, тим паче, що продукція дійсно класна. Так. Їду додому, я їздила, забирала посилку, зараз ще заїду додому, відправлю іншу посилку, коротше, рокіровочки у мене там. І знімаю сьогодні на телефон. От, не збиралась знімати зовсім сьогодні. Думала, відпочину трошки, але ж, бачите, все ж таки, не вийшло. Я ще зайшла в АТП і дивлюся, що огірочки. Чи захотілося солоних огірків. Ціна 71 гривня за кілограм, як тут написано. Але я думаю, це ж кілограм разом з рідиною. Цікаво просто. Це за кілограм саме огірки? Да, кіло 8. Разом з рідиною. От я зважу, скільки тут огірочків. Ми з вами дізнаємо, скільки за кілограм огірків солоних ВТБ можна заплатити. А оці коштують 113 гривень за кілограм. Сирі, ну, свіжі. От ми з вами і порівняємо, що дешевше. Дивіться, давайте порівняємо ціни на олію. Ось раніше я брала ось цю олію, але я думаю, що вона не натуральна, ну тобто не оливкова, а якась соняшникова, рафінована, може з додаванням трошки оливкової. 184 гривні півлітри. Таку не пробувала, але теж я придивилась багато відосів, як відлічити, відрізнити підробку від натуральної. І все каже, що це не натуральне. Ну, навіть по зовнішньому вигляді, та й за ціною. Я ще взяла два лимончики і авокадо, різні авокадо взяла. Вже так давно не брала авокадо, бо вони дубові. Я сподіваюся, що вони в мене такі зрілі. Не пам'ятаю, чи є ще вдома хлібчик, але візьму. Класно. У нас в АТБ є такий чудовий сильнозерновий бездрожжевий хліб. Безкрутний клас. Бо в звичайному, ось такому, наприклад, хлібі, да, ось такому, дуже багато, от таких взагалі дуже багато цукру. Дивіться, з них цукри ось 7,62. Тобто на 100 грам 7, майже 8 грам цукру. Це дуже багато. Плюс тут борошня, борошне житнє, обдирне, либо пекарське. Борошно пшеничне першого сорту, вода питна, сироп цукровий, солод житні, це теж як цукор йде, так, сількопонна, вода, молочна та оцтова кислота, сіль, солодовий екстракт і дріжджі. Ну все тут є, все що можна. І не можна. Значить, борошно тут не цільнозернове, воно повністю пусте, воно немає нічого корисного. Взагалі, це просто рафінований, пустий продукт, який ще додано дріжджі і цукор. І це така картина просто кругом. Дивіться, от борошно житнє обдирене, дріжджі. Тут хоч цукру мало додали, 1 грам на 100 грам, це нормально. Але тут борошно рафіноване, не цільнозернове, тобто без оболонки. Просто пусте, пустий продукт, просто глютен, який заливає кишківник. Це саме, тут у нас напевно. Тобто я шукала, коли немає оцього мого хліба, я шукаю інше, і не нахожу без хліба. Це те саме. Першого сорту борошно, це найгірше. Перше, вищий готунок, це найгірше борошно, бо воно не має нічого корисного. Білий цукор і дріжджі. Цукор 5,9 на 100 грам. Весь хліб, весь повністю я передивилась склади. Немає, крім того, що я вам показала спочатку. Борошно житнє обдобне, вода питна, солод житній, ферментований, сіль, дріжджі хлібопекарські, насіння кунжуту. Так, і тут цукру немає. З них цукрів 1,93.
Давайте оце ще подивимося. Тут взагалі буде дуже-дуже багато цього. Так, з них цукрів, дивлюсь, зразу 9,4 грами. Вуглеводи 46,9, з них цукри 6,4. І він прям аж солодкий цей хліб. Ну і тут теж саме борошно обливне, борошно пшеничне другого сорту, вода питна, чорнослив, цукор, солод житній, ферментований. Ну, в общем, ви самі бачите. Дивіться, прям класичний такий, прям паляниця, дивіться. Так і хочеться. Так, дивимося. Так, скло, борошно житнє обіфірне, борошно пшеничне другого гатунку. Ну, другого це краще, ніж першого і вищого. Другого сорту, так. Вода питна, сіль, коконня, дріжджі. І з них цукрів 1,4. 1,04. Ну, тут от мало цукру і, в принципі, другого гатунку борошна це більш-менш не таке сильно очищене. Тобто, як альтернатива, але такі дріжджі. А дріжджі, то знову. Давайте подивимось батон. Про дріжджі я багато вже розповідала. Так, борошно пшеничне вищого сорту. Бачите, вищого це прям очищене. Вода питна, цукор білий кристалічний, олія соняшникова, погано. Сіль коконня, дріжджі, погано. Так. Дивіться, з них цукри 4,2. От уявляєте, тут цукру менше, ніж у тому чорному хлібі, у цьому, казали. Це іначе виглядає більш здоровим, да? Цей більш-менш можна на другому місці, але я все одно там є дріжджі, і я б собі таки не брала. А оці для тості це взагалі навіть страшно читати, що складно. Так, борошно вищого сорту. Вода питна, молоко сухе, знижене, цукор білий, маргарин. Ой-ой-ой, маргарин, людоньки, ви що? Кухонна, так, сіль і дріжджі хлібопекарські. Так, цукри 6 грамів на 100. Але цукри тут не найгірші, цукри то таке. А от маргарин, це ж транжир, який у нас просто забиває судини, не виводиться ніколи з організму. Залишається тут нехороший. Дивіться, що я тут ще знайшла. Це виглядає так смачно. Да? Давайте чекаємо. Так, борошно пшеничне вищого сорту. Вода питна, цукор, білий, маргарин, столовий, олії та жири, рослини, рафіновані, випілені, дезодоровані. Це максимальний транжир, який можна собі придумати. Олія пальмова та її фракція, олія соняшникова, вода, сіль, емульгатори, так, лецитин, це нормально, консервант, сульфат калію, кислота, лимон, ароматизатор, масло, парник, так, яйця, в общем, все, тут здесь, товариші, інших слів немає. Щось я не бачу, а ось, так, дивіться, на 100 грам у нас тут 319 кілокалорій, так, жири 4, вуглеводи 61, цукри з них 13, білки 7,5. Дуже багато цукру, багато вуглеводів, багато оці всіх рафінованих, дезодорованих, вибілених олій. Ну і спускаємось нижче. Ой, класиво. Так, борошно вищого сорту. Так, на цукор білий 10%. Маргарин столовий, олії, жирин. Коротше, тут все те саме, тільки ще більше цукру. Ті самі трансжири. Все те саме, просто ще більше цукру. Так, ну і далі. Борошно пшеничне вищого сорту. Так, маргарин, олія пальмова, рафінована, дезодорована. Це у нас транжир, так? Емульгатор є 471, не пам'ятаю.
Так, лецитин соевий, це нормальний консервант. Так, ароматизатор, молочна кислота, цукор, дріжджі. Ну, все, завжди. З них цукри 6,6. Я прийшла забиратися. Ну що, я вже вдома, давайте зважимо. Скільки ж тут у нас огірочків? Я ж вам обіцяла. Півкіло, да, буде? 71 гривня за, я, ну, трошки більше, ніж півкіло, за 600 грам. Да. Це скільки за кілограм? А ну, порахуйте. 600 грам 71 гривня. Це скільки буде коштувати кілограм? Щоб це з'ясувати, треба 71 гривню розділити на 600 грам. І у нас, а, і помножити на 1000, на 1000. І у нас вийде, зараз вам скажу, порахувала 118 гривень за кілограм. В принципі, так, а як так вийшло, що вони в мене назад не влізли? В принципі, так само майже, як і свіжі огірки. Тобто, немало, небагато, скажімо так. Бо я вже думала, може купити свіжі та засолити. А так не буду. Не вліз. Я вибачаюсь за цей звук неякісний у цьому влозі, бо знімаю на телефон, бо не взяла з собою камеру на початку влога. Тож, наступний буде вже на камеру і з кращим звуком. Бувайте!